Я з вашої ласки зроблю коментар, і ми вже будемо трошки раніше сьогодні йти, тому що ну трохи у нас в часі ще одна зустріч. Так, будь ласка. Але я так послухав і може зроблю трошки гострий коментар. Знаєте, в чому є наша проблема? Що ми всі 20 років говоримо, що треба зробити. Я дуже гарно вислухав, що треба скинути олігархів. Але ми ніколи не обговорюємо, а як це треба зробити. Значить, якщо їх треба скинути, то для того треба, ну, як то кажуть, армійську підготовку. Армія, авіація, артилерія, ресурси, обоз. Давайте випрацьовувати, як скидати. Застрілити мирним шляхом. Де ті люди, де ресурси, яким способом, давайте це питання обговоримо. Оце наше українське питання. Хто винуват, то пішло з російського. Ну от що робити, до того не доходить. Друге питання. Хто це бачив, що з нашими людьми за кордоном радяться? Це з покоївками в готелях? Це з тими мільйонами нелегалів? Я їхав, мав таке нещастя проїжджати через польський кордон 1 вересня. Це враження, яке, що країна евакуюється. Це радяться з тими людьми, які по 10, по 12 чоловік їдуть в грузових бусиках, мають паспорти і далі там нелегально встановлюються. Це де це, в яких закордонних фірмах радяться, з ким це Білл Гейтс чи Цукербергер, автор Фейсбуку радиться. Є профспілки, які захищають інтереси, це так. Так у нас тут профспілок немає, ми їх не можемо створити 20 років, ну нормальної профспілки, і всі вільні профспілки приказали довго жити, як то кажуть. Для того, щоб щось зробити, нам правильно, я хочу з попереднім доповідачем, нам необхідно одно, чого ми не можемо зробити. Давайте пересипати голову, посипати голову попелом, інтелігенція зрадила, ті не зробили, ну погана інтелігенція, що вміла, то зробила. А давайте ж тоді зробимо краще. Якщо у нас є питання, що нам треба зробити зміни, нам треба ідеологію, якій би повірили люди. Ідеї правлять світом. За ідеї люди колись лягали і йшли на вогнище. І не тільки ідеї, а ще люди, які б ті ідеї донесли і яким би суспільство повірило. Бо без людей ідей буде маса, так як у нас маса хороших партійних програм, а результат нічого. І ті люди повинні утворити, ми повинні створити тих людей. Ми їх повинні виховувати, ми їх повинні шукати, і ми їх повинні пропагувати. Нема проблеми з, дійсно, нема проблеми, ну, є проблеми, звичайно, з розповсюдженням тих ідей, але була б здорова ідея, то я годжуся, а ресурси для того не йдеться. Давайте скажемо прямо, без, яка б не була машина, без бензину вона не поїде. Давайте думати, а як же привабити під те матеріальні ресурси, як же привабити людей, де знайти капітал, бо без того нічого у нас не буде. Тому у мене просто є таке на завершення пропозиція до всіх нас, у Львові, в Києві, не треба нікого жаліти. Знаєте, і ще одну хочу сказати, це помилка, що корумповані тільки самі верхні шари. Давайте поставимо діагноз. У нас корумповане все суспільство, крадуть всі. Починаючи від мільярдів, які крадуть олігархи, до наших рядових, які крадуть лампочку в під'їзді і закручують в своїй квартирі. Це є факт кругом. Це ж так? Давайте ж скажемо одно. У Львові ми вже тут міняли не одну зміну влади. Приходили добрі хлопці, які боролися з корупцією. А я знаю одно, як хтось бореться з корупцією, то він вже думає, що буде вкрасти. І це, на жаль, так. Тому давайте у мене таке буде завершення, буквально декілька слів. Давайте обговорювати не що треба зробити, а як зробити. Якщо ми хочемо говорити про ідеологію, то давайте пропонувати такі ідеї, які би ну, були сприйнятні для цілої України, починаючи від Львова і Закарпаття, і закінчуючи Харковом, там, Сумами і ще чимось. Не тільки економічні, ну, людина ж не тільки живе животом і шлунком. І от наші дискусії вартувало б зосередити на тому питанні, на позитиві, а не на обговоренні, хто винен, хто зранений, що робити. Як зробити, яким чином і де взяти для цього ресурси. Дякую.